Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ. Чпуньк! І додаткове покриття є. Беру. Ти хто? Я. Твоя вигода 900 гривень за те, що купуєш автоцивілку онлайн на Hotline Finance. Це ж 11 веганських шавуф. І сюди одну. Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LiveCell. Вільно, мобільно. Завантажи Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з 30 тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить. Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Менопейс. Спекотно. Вмикай комфорт прохолоди. Обирай в центрах техніки ЦТ, мережі Епіцентр та Нова лінія. Кондиціонери та вентилятори з економією до 30%. Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Клуб «4 лапи». Спробуйте більше преміальних раціонів для 4 лапих. Ця реклама «Метро» перетворює екран вашого телевізора на італійську пасту. Це і не дивно, бо в «Метро» вся продукція «Барілла» зі знижкою 25%. А картку «Метро» можна легко отримати навіть тут. «Метро» – з Україною для українців. Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про «Меркану». Розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування. Є! Всюди є! Досить консервантів! Природна морщинка. Плюс сік. Так соковито. Свіжо. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів. Закреп, біль в животі, спазми. Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет. Коли налетіла хмарина-комарина, візьміть Силобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Силобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись. Пепсі, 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 пепсі. Оце я люблю. Напій пепсі зі знижкою 46%. Купуйте у Сільпо та на shop.sylpo.ua. Не спиш? Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Виспалась? Дякуючи Мелані. Аспірин кардіо. Захищений аспірин для серця і судин. Сиджу на конференції, а в животі і далі сиджу. Не терпи. Доки не стало гірше, прийми Атоксіл гель. Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл гель. Атоксіл! Джеймі Олівер, обід за 15 хвилин, прем'єра 1 липня о 10 на СТБ. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога! Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Дивись на СТБ. Як іде українські зірки воюють з росіянами? Немає нічого приємнішого, аніж сльози окупантів. Та хто завчасно попередив солістку гурту Go A Катерину Павленко про повномасштабне вторгнення?
Найгучніші події шоу-бізнесу та конфлікти між артистами на тлі війни. У новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9.30 на СТБ. Оце контент, дівчата. Унікальний проєкт для всієї сім'ї. Зараз усі дізнаються правду. Яку правду? Де кожен відшукає для себе. А в чому? Чому проблема? Щось абсолютно приголомшуюче. Давайте ще раз, третій раз повторю. Обійміть своїх найближчих і дивіться. Супермама тут я. Тобто вас не цікавить моя думка. Відтепер у ваш спільний вихідний. Щонеділі ввечері. Супермами. Я відчуваю, що злочинець якось пов'язаний з цими місцями. Хоча це... Треба буде ще раз усе ретельно оглянути. Так. Джеймі Олівер, обід за 15 хвилин, прем'єра 1 липня о 10 на СТБ. Біг Боб, Біг Боб, смакує нон-стоп. Арахіс Біг Боб зі знижкою 32%. Купуйте у Сільпо та на shop.sylpo.ua. Прогавила поворот. На щастя, була в шоломі. Добре, що бетадин зі мною. Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Менопейс. Кіно. Телебачення. Спорт. Музика. Освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Бадьора! Дякуючи Мелані. Піквік створює теплі моменти єдності. Ця реклама «Метро» перетворює екран вашого телевізора на італійську пасту. Це й не дивно, бо в «Метро» вся продукція «Барілла» зі знижкою 25%. А картку «Метро» можна легко отримати навіть тут. «Метро» – з Україною для українців. Є! Yeah. Всюди є! Досить консервантів. Природна Моршинська. Плюс сік. Так соковито. Свіжо. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів. Завантажи Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з 30 тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить. Прем'єра проєкту «Пекельні борошна» з Євгеном Клопотенком у суботу о 10.10 на СТБ. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога. Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди. Магнікор. Профілактика утворення тромбів. Знервованість, переляк, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погане. Це для тебе. Корвалмен. Швидка допомога вашому серцю. З понеділка по четвер на СТБ дізнайся, що готує тобі доля, як перемагає справедливість та як почуття допомагають все здолати. Дивися СТБ і все буде Україна. Чи можна керувати танком без посвідчення водія? Кожен ранок. Про поїздки до військових на передову та що допомагає триматися у ці непрості часи.
Наближаємось. Чи ліквідують Путіна? Зараз дивимося, що нам скажуть карти. До перемоги. А нам розпочати новий день з насолодою зазвичай допомагає. Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о 7 на СТБ. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Ти що, в неї закохався? Лише один його погляд. Ти ж хочеш, щоб ми з тобою одружились, а? І ти мрієш про час, створений лише для вас двох. Це все заради нашого кохання. Серіали для тебе. У будні після 20-ї. Його перше вбивство фактично збігається з другим. Того разу вирішили, що жінка намагалася захиститись від нього лінійкою. Але її... Мені це набридло. Не... Прем'єра проєкту «Пекельні борошна» з Євгеном Клопотенком у суботу о 10.10 на СТБ. Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула або 600 мг – один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет! Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно! З Ельцет! Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки. Від пігментації я спробувала різні засоби, але майже без результату. Нівелю мінус 630 діє з першого дня. Світліші плями вже за 4 тижні. А за 12 інтенсивність менша на 71%. Люмінус 630 від Нівея. Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити. Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім... Пластична хірургія. Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини – краса зовні. Сімку Київстар знов не купила. Сходиш? Так сімку онлайн можна купити. А де? На shop.kyivstar.ua. Обираєш безкоштовну доставку і маєш півроку економії на інтернет і зв'язок. Замовляй! Щось не те в животі. Це як? Ну як це сон в животі? Чорти і колобродя. Це як прорвало каналізацію. Крутить нутро, наче пралка. Сидиш такий на білому троні. Велика вогняна медуза. Та просто бі. Не терпи. Доки не стало гірше, прийми Атоксіл. А що допомагає? Атоксіл. Атоксіл. Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл гель. Атоксіл! Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Клуб «4 лапи». Спробуйте більше преміальних раціонів для 4-лапих. Ще більше довершеної кави Нескафе Голд. Шукайте червону стрічку на пакуванні. Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у понад 50 країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. Фармак. Інновації перемагають. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9.30 на СТБ. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього.
Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога. Дивись на СТБ. Як іде українські зірки воюють з росіянами? Немає нічого приємнішого, аніж сльози окупантів. Та хто завчасно попередив солістку гурту Go A Катерину Павленко про повномасштабне вторгнення? Найгучніші події шоу-бізнесу та конфлікти між артистами на тлі війни. У новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9.30 на СТБ. Оце контент, дівчата. Унікальний проєкт для всієї сім'ї. Зараз усі дізнаються правду. Яку правду? Де кожен відшукає для себе. А в чому? Чому проблема? Щось абсолютно приголомшуюче. Давайте ще раз, третій раз повторю. Обійміть своїх найближчих і дивіться. Супермама тут, я. Тобто вас не цікавить моя думка. Відтепер у ваш спільний вихідний. Щонеділі ввечері. Супермами. Шеф-кухар з Британії Джеймі Олівер. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії разом зі своєю багатомільйонною аудиторією готували для України. Cook for Ukraine. Благодійні вечері, збори коштів для постраждалих від війни, знайомство світу з нашою кухнею. Wow. І з закликом підтримки українців. З 1 липня всесвітньо відомий Джеймі Олівер готуватиме на СТБ. Готуємо з усіх можливих продуктів. Дивись, що суботи вранці. Шикарні ресторанні страви за лічені хвилини. Джеймі Олівер. Обід за 15 хвилин прем'єр на СТБ.